12 грудня в стінах Уманського державного педагогічного університету імені Павла Тичини відбулася грандіозна подія – благодійний концерт на підтримку української армії, організований творчим колективом «Serbian Star» у складі Йована Дрманіча, Олександра Джорджевича та Дарко Марковича. У Уманському державному педагогічному університеті імені Павла Тичини відбувається благодійний концерт унікального гурту «Тріо «Serbian Star». Вони є неодноразовими переможцями, лауреатами перших ступенів, переможцями гран-прі міжнародних та всеукраїнських конкурсів. І сьогодні вони влаштували власний сольний концерт задля того, аби зібрати кошти на ліки нашим хлопцям, які перебувають у зоні АТО. Це дуже трепетно і зворушливо, що наші іноземні друзі допомагають нашим українським хлопцям. Учасники гурту «Serbian Star» більше 4 років проживають на Україні та навчаються в педагогічному університеті. І за цей час він став для них рідною домівкою. Тому хлопці вирішили познайомити глядачів з культурою, звичаями та традиціями Сербії за допомогою музики. Ми пишаємося тим, що в нашому університеті навчаються студенти з різних країн світу, серед яких і Сербія. Тож студенти, які є в складі гурту «Serbian Star», є ніхто інший, як справжні серби. Сьогодні вони подарують нам своє мистецтво. Ми почуємо у їх виконанні твори народної музики, їх етнічної сербської музики, а також твори українських композиторів, класичні твори та естрадні. Thank you.